привет, мои дорогие друзья, с вами Рома, вы на канале Рома Мурга. Сегодня я вам покажу, как сделать лото. Берем бутылку. Берем бутылку и вставляем сюда. Заткнись. Рома, купи сумочку, Рома, купи сумочку. Встань. Короче, Что я делаем зробив? вот так. Я зробив. Ромчик. Если у вас без щитка, ви можете зробити Як у мене. без проблем. Да. А якщо з щитком, то ви можете зробити отак. Ай! Блін. Ти, коротше, мопед готовий. Якийсь передунаний мопед. Ну, твій кіт до тебе біжить. О, котяра, кис-кис-кис-кис. Ти ще не знімаєш? Ладно, короче, мопед готовый. Сірі, а самоката не хотів завести додому. Суперовий мопед. Мопед суперовий. Мопед суперовий. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Всем пока.